Україна повертається до сімейної медицини. Близько 30% співвітчизників уже звертаються до послуг сімейних айболитів. Вони знають проблеми усієї родини та спостерігають за здоров'ям своїх пацієнтів тривалий час. 80% таких медиків працюють у сільській місцевості. І це за державні кошти. 20% практикують у містах. Це приватні клініки. Сімейна медицина є основним способом надання медичної допомоги в більшості розвинутих європейських країн. І на сьогодні на державному рівні є одним з стратегічних напрямків розвитку організації медичної допомоги в Україні. Лікарем загальної практики може стати медик будь-якої спеціалізації. Для цього він проходить підготовчі курси. Передбачає досить тривалий період підготовки таких лікарів. Якщо лікарів-терапевтів при наявності там якоїсь лікарської спеціальності готують 3 місяці, то лікарі сімейні чи лікарі загальної практики навчаються від 6 до 12 місяців. Послуги такого фахівця платні. Наприклад, консультація у клініці обійдеться у 195 гривень. Якщо відвідати лікаря не вийде, то він приїде до вас. Коштуватиме це, звичайно, дорожче – аж 450 гривень. Якщо ж ситуація критична, то хворого направляють до медика вузької спеціалізації. На заході сімейний терапевт – мало не член родини. Та це не рятує навіть заможних пацієнтів. Що стосується Америки, можна сказати, привести приклад, общеізвісний – це судебное разбирательство с Конрадом Мюрреем, который был лечащим врачом умершего Майкла Джексона. Срок наказания ему грозит до 4 лет. Это ему инкриминируют непреднамеренное убийство. Хотели его также лишить лицензии. Сьогодні в Україні лікар будь-якої спеціалізації може займатися приватною медичною практикою. Для цього потрібно зареєструватися приватним підприємцем або відкрити підприємство. Водночас на медичну практику слід отримати дозвіл. Крім того, необхідно мати кваліфікованих фахівців, приміщення та обладнання. У майбутньому їх перевірятимуть органи ліцензування. Ігор Климовський, Інна Мазуркевич, Сергій Корінєв, Український бізнес-ресурс.